Бернетта CUHO-8 – це комп'ютерна машина швейцарського бренду, яка вразить як новачків, так і просунутих користувачів. Має великий функціонал для найрізноманітніших швейних проєктів. Виконує 197 швейних операцій, в тому числі символи алфавіту, а також трикотажні та декоративні строчки. Увімкнувши машину, на екрані ви побачите обрану програму шиття, рекомендовану лапку під цю програму, налаштування довжини стіпка від 0 до 4,5 мм та ширину строчки від 0 до 7 мм. Програми розділені на групи. Перемикайте та обирайте потрібно. Є регулятор натягу верхньої нитки. На корпусі машини є кнопка шиття старт-стоп, але педаль також йде в комплекті. Кнопка зворотнього шиття реверс. Є точкова закріпка. Позиція гулки верх-низ. Є регулятор швидкості шиття, можна шити в своєму ритмі. Ця модель має 7 автоматичних петель. Зафіксуйте гудзик у лапку, встановіть саму лапку і для коректного виметування опустіть важіль обмежувач. Машина шиє подвійною голкою. Зробіть звичайну заправку, а нитки заправте в кожну голку. В цій моделі інноваційний горизонтальний човник, який має тихий та плавний хід шиття. Нитку на шпульку досить легко намотати завдяки автоматичній намотці. В режимі намотки зверніть увагу на екран, і є значок. На корпусі машини є підказка правильної заправки. Сам човник має систему заправки Drop-In та систему балансування. Заправлення верхньої нитки виконуйте згідно з позначками на корпусі машини. Користуйтесь вбудованим нитковдівачем. Зліва є ручний обріжчик. Ця модель має подвійне підняття лапки. Семисегментний транспортер просуває різні типи тканин. На передній частині є вбудований органайзер. Під знімною консолью є важіль відключення транспортеру. Можна виконувати вільну ходову стіпку. Вільний рукав знадобиться під час роботи з вузькими деталями. Потужність цієї моделі 70 Вт. Вона здатна прошивати товсті шари. Під корпусом металевий каркас, тому ця швейна машина дуже надійна. Робоча зона має LED-підсвічування.